Навколо трьох контейнерів без розпізнавальних знаків – купа чорних мішків зі сміттям. Звідти проглядаються скляні пляшки. Інформацію про це у соцмережах минулого тижня розповсюдив запоріжець Андрій Афанасьєв. Каже, сміттєзвалище утворилось після відкриття ресторанів на прибережній магістралі у період послаблення карантину. Повідомив про це і на номер служби 1580. Там пообіцяли протягом трьох днів відреагувати на заяву. П'ятій годині вранку мусорна тачка звозять сюди і його не вивозять. Машина приїжджає один раз на тиждень і забирає один бак. У кількох метрах від звалища на чистому майданчику ще чотири контейнери, що належать товариству «Вельтум». Туди з найближчої кав'ярні на візку чоловік привіз сміття. Каже, робить це щоденно на прохання власника. Стараюся викидати мусор у контейнер, а деякі люди вибрасують просто на чисту траву і на зелене листя, засоряють, загрязняють. Мені це дуже неприємно. І самі комунальні підприємства контейнери по 3-4 дні не вивозять. От, і тоді, виходить, вони ложать цей мусор зверху контейнерів прямо на траву. Об 11 ранку на місце стихійного сміттєзвалища приїхали представники товариства «Вельтум Запоріжжя», інспекції з благоустрою Запорізької міської ради та Вознесенівської райдержадміністрації. Повідомили, захаращення контейнерних майданчиків сміттям – наслідок порушення правил благоустрою юридичними або фізичними особами. Зокрема, у суб'єктів господарювання мають бути укладені угоди зі спеціалізованими організаціями щодо вивезення з території твердого побутового сміття. У цих документах зазначається графік вивезення, кількість рейсів сміттєзбиральних машин на тиждень. Без такої угоди юридичні особи не мають права вести підприємницьку діяльність. У нас заключені здесь договори. У нас укладені угоди з кафе-рестораном «Санта-Фе», баром-рестораном «Ребров» і кафе «Блек Бар». У кожного різна періодичність вивезення. Один контейнер забирають щодня, два контейнери – три рази на тиждень і ще один – два рази на тиждень. Ми бачимо, що цього недостатньо. Складно уявити, що бар-ресторан працює і йому необхідно вивозити сміття тільки 2 чи 3 рази на тиждень. А тут ще пляж, люди виносять сюди сміття. Наша позиція – треба укладати угоди на щоденний вивіз сміття. На жаль, у нас є недобросовісні мешканці міста, які от створюють такий безлад та не дуже соціально відповідальний бізнес, який це теж створює. Да. Зараз ми комісійно вийдемо у всі заклади ресторанного господарства на набережній та інспекція з благоустрою перевірить наявність договорів на вивіз мусора, їх складову частину. Під час перевірки найближчих двох ресторанів виявилось, угоди зі спеціалізованими службами щодо вивезення сміття у них немає. Санкції статті передбачають відносно фізичних осіб 340 360 гривень, відносно юридичних осіб 850 700. Протоколи направляються на розгляд адміністративної комісії при Запорізькій міській раді, яка вже визначає суму штрафу за певний вид правопорушення. Орендар кафе-ресторану «Уберізький» підприємець Агван Міразізян під час розмови з інспекторами запевняв, що заклад щойно відкрився і сміття ще не накопичилося. Зізнався, кілька разів на власному авто вивозив його у двір, де проживає, і викидав у контейнери. Інспектори склали на нього адміністративний протокол щодо порушення правил благоустрою. Є всі договори, все є. А з ким, якщо не секрет? Я не знаю. Є у нас чоловік, який на чиїх документах ми працюємо, у нього все є. У власника кав'ярні «Атмосфера», приватного підприємця Шашкова, також не виявилось документів на вивезення сміття. За результатами сьогоднішнього рейду складено відносно одного з суб'єктів господарювання, в якого відсутній договір на вивезення твердих побутових відходів, адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також одного з суб'єктів господарювання сьогодні запросили до інспекції з благоустрою з документами, підтверджуючими наявність або відсутність даного договору. У разі відсутності також буде складено адміністративний протокол. Якщо суб'єкти господарювання не відреагують на вимоги інспекції з благоустрою, до повторних перевірок долучатимуться представники правоохоронних органів. Винних осіб притягатимуть до більш жорсткої адміністративної відповідальності, резюмував Геннадій Твердохліб. Також під час перевірки виявилось, контейнери на стихійному сміттєзвалищі
Звалищі належить товариству «Екогранік». Туди інспектори направлять звернення з вимогою протягом 5 днів ліквідувати правопорушення. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.